Ілляна Пацюк, речниця головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Доброго вам ранку, пане Ілліно. Доброго ранку. Давайте одразу, мабуть, з найголовнішого. От минулої середи всі знають, що проводили перевірку системи оповіщення. Наскільки вдало? Наша система оповіщення, як міська, так і в області, працює без перебоїв. Хочу сказати, що це не саме пов'язано з якимось особливим періодом для нашої країни чи бойовими діями, які можуть розвернутися, але це система, яка працює, яку перевіряють, і наразі не так давно у нас проводився всеукраїнський семінар, куди з'їхали всі представники органів влади та служби нашої державної служби з надзвичайних ситуацій, і ми демонстрували саме передовий досвід в системі оповіщення, як вона працює, що вона вдало все організовано, так, і в цьому напрямку ми працюємо завжди. Я так розумію, це була чергова просто перевірка. Так, саме. Систематично відбувається і так далі. А от щодо захисних споруд? Ну, до свою чергу треба сказати, що це називається захисні споруди цивільного захисту. Це укриття, які у разі радіоактивної аварії, чи хімічних аварій, чи випромінювання радіоактивного стануть у нагоді мешканців нашого міста та області. Особливо це стосується, чому йдеться про захисні споруди, тому що ми всі знаходимося поряд із Южноукраїнською АЕС, і робота в цьому напрямку – це система для служби порятунку, також для органів влади. Це не нахрапом робиться. І хочу сказати, що дуже багато інформації, інформаційно-роз'яснювальних заходів саме в цьому напрямку тривають. Наприклад, рятувальники 30-кілометровій зоні, яка відноситься до Южноукраїнської АЕС, завжди проводять інформаційні заходи як в закладах освіти, так і з працівниками трудових колективів і роз'яснюють, як треба діяти у разі отримання сигналу «Увага всім», що треба робити. І цю інформацію можна прочитати, ознайомитись, скачати відеоролики на нашому сайті. Є така АБЕКа безпеки, вона знаходиться на офіційному сайті після останніх новин. Також ця інформація розміщена на офіційному сайті обласної державної адміністрації нашої, і вона називається «Режим підвищеної готовності». Тобто рекомендації на випадок надзвичайних ситуацій, подій, пожеж у нас є і в друкованому вигляді. Ми зараз бачимо тут листівки, які ми роздаємо нашим громадянам у школи, у трудові колективи. Так. І також можна для себе, якщо хочете отримати додаткову інформацію, її скачати у нас на офіційних сторінках. Також додаткова інформація, мабуть, про те, куди звертатися, правильно? Де ці є сховища? Тому що, я так розумію, не всі знають. Так, ця інформація є така вкладка, де є адреси саме захисних споруд по районах, по нашій області, по наших районах міста Миколаєва, і можна і дізнатися саме на цих вкладках. Я вже назвала їх. Це режим підвищеної готовності, і там ця інформація є. Як щодо надзвичайних ситуацій в період воєнного стану? Взагалі, що може відбутися? Тому що до надзвичайних ситуацій відносять дуже багато, і техногенії, і так далі. А все ж таки в період воєнного стану, і сподіваємось, що їх не буде в нас, але все ж таки потрібно бути готовими. Для Державної служби України з надзвичайних ситуацій, як і всіх рятувальників пожежних, надзвичайні ситуації, пожежі, надзвичайні події, їх ліквідація – це справа повсякденна. Тобто для нас це означає, що ми виконуємо свої функції, які на нас поклала держава, майже в такому ж самому темпі Русі, як і ми заздалегідь працюємо. Хочу зазначити, що саме на даний період це стосується зміни погодних умов, так як у нас на носі вже зима, можуть бути снігові перемети, ожеледь, і ми перевіряли свою техніку, практикували саме наші водії працювати на інженерній важкій техніці, щоб в умовах осінньо-зимового періоду, маючи вже тренувальну таку базу, потрібно їхати, незважаючи на погоду.
Так. Тому для нас це виконання своїх повсякденних функцій, окрім цього, є повноваження, які ми виконуємо незалежно від обставин, які трапились, тобто гасіння, ліквідація пожеж, надзвичайні події, до яких вносяться дорожньо-транспортні пригоди, будь-які ситуації, які виникають у побуті, і надзвичайні ситуації – це більш значні за масштабами ці ж надзвичайні події та пожежі і інші. Будемо сподіватися, що нам не потрібні будуть ці знання, бо нехай це буде така інформація пізнавальна і корисна. І корисна. І корисна. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні в студії разом зі мною була Ілляна Пацюк.